Žalm 102, Psalm 102, перший, п'ятий вірш. Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої оздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром. Praise the Lord, O my soul, all my inmost being, praise His holy name. Praise the Lord, O my soul, and forget not all His benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases, who redeems your life from the pit and crowns you with the love and compassion, who satisfies your desires with good things so that your youth is renewed like the eagles. Дорогі брати і сестри, я перед вами живий свідок того, що наш Господь є Господь чудес. I am a live witness before you that our God is a God of miracles. І в цьому чудесному проєкті Його милості і ласки наді мною, моїм домом. And in this project, His grace and mercy over my house. Є також і ви. Also, you are part of it. Це благословена частина нашої підтримки в молитві. It is a blessing that you are keeping us in your prayers. Хтось очікує чудес, кажучи, нема сьогодні чудес. And some people, you know, they want to say that there is no miracles today. Найперше чудо – це спасіння людської душі. First miracle is the salvation of a human soul. Але це чудо підтверджується ознаками, чудесами і знаменами. But this miracle is also supported by many other miracles. Хочу підійти ще ближче до вас. I want to get closer to you. Я стою перед вами як велике чудо милості і ласки Божої. I stand before you as a miracle of God. Я своїми ногами прийшов до вас. I came with my own feet. Хтось може сказати, які проблеми, я теж прийшов. He says, well, what's the problem? I came as well. Я в своїх руках тримаю це живе слово. I'm holding the word of God in my hand. Я просто дякую Богу. I just thank God. 24 серпня 2013 року, рік і трохи, little bit over a year. Ми їхали з Тернопільщини, з моїх сторін, від батьків. We were coming home from Ternopil, where my parents live. Думками готувався до двох євангелізацій. I was getting ready for the evangelical services. В неділю, це була субота, День Незалежності України. On Sunday it was an Independence Day of Ukraine. Скрізь музики, повз дорогу, скрізь святкування. Everywhere it's, you know, celebrations and music playing. Лілія зі мною, троє діток ззаді в автомобілі. Lilia and kids with me. Одна доля секунди. One split second. Ми живемо. We're alive. І одна доля секунди. And another split second. Ми просто можемо бути мертві, неживі. We could pass into another life. Для нас це важко збагнути, коли ми не попадаємо в такі обставини. It's hard to comprehend this if you don't have certain circumstances. Здавалося, все було окей, все було прекрасно, чудово. Everything was going fine. Але одна доля секунди, і ми зустрічаємося з великим траком, грузовиком на дорозі. Split second, and all of a sudden, we're facing a big semi-truck. З машини гармошка нічого не лишається. Our car was absolutely total. It was like a little accordion. А я перед вами очевидець і той, хто пережив велике Боже чудо. And I'm here as a witness who have experienced a huge, I mean, amazing miracle of God. Реанімації, хірургія, багато лікувань. I was, you know, there was a hospital, a lot of treatments. І здається, для чого surgery. Це сталося? And the question is, well, why did it happen? Чому такі ситуації приходять в наше життя? Why the circumstances like this come into our lives? Хочу сказати дивне слово. And I want to tell you something unique. Просто Бог любить нас. Because God loves us. І хоче, щоб я був ще кращий для нього. And he wants me to be better for him. Хтось втікає від сліз, від проблем. Some people run from tears, from problems. Але ще ніхто не втік на землі від сліз і проблем. But nobody has fully escaped them, right?
Але важливо ці сльози, проблеми, переживання просто їх пронести, а з ними просто бути дякуючи Господеві. But there is a way to be thankful to God in the problems, with the tears and through the tribulation. Пройшов час. Time has gone by. Але його милість не змінилась. But his mercies have not changed. Тому хочу подякувати вам за молитви. And so I also want to thank you for the prayers. Які ви несли за наш дім, за нашу сім'ю, за мою сім'ю. When you prayed for my family, for me. Хай Бог вас благословить. May God bless you. Своїм дивним чином. With his amazing ways. Амінь. Amen. Ми ще продовжуємо лікуватись. We continue to be healed. Але коли бачу діток живими і здоровими, я тішусь. But when I see my kids, they're alive and they're well. Коли бачу свою найкращу біля мене близько, я тішусь. And when I see my most precious one next to me, I'm satisfied. І коли вони бачать мене, вони дуже тішаться. And when they also see me, they're also happy. Отак робить Господь. That's what God does. Той момент, коли сталася в долі секунди ця аварія. When this accident happened in a split second. Господь дивно підбадьорив мене. God encouraged me greatly. Він показав мені таке дивне видіння. He showed me a vision. Щоб просто підбадьорити і зміцнити мою віру і покладання на нього. In order to strengthen me and to strengthen my faith in him. Я побачив зверху наді мною дивну таку світло-сіру плівку. I saw right above me this very thin thin line. І коли я подивився по сторонах, бачу, як чотири ангели навколо нашої машини просто дивляються на нас і рівно з тим надзвичайно усміхнені і такий якби захисний момент від них спливає на нашу сім'ю. I see these four angels in four corners of our car and they're looking at us and they're looking at us with a very positive or happy look and as if at that moment we saw this protection coming out of them over this car. І слово йде, моя милість велика. And this word was given to me, my grace is big enough. Бо ворог планував знищити вас. The enemy was trying to destroy you. Але я постав свій захист. But I put my protection. І зберіг вас. And I saved you. Ця плівка була надзвичайно якась така особлива, я ніколи такого відчуття не мав. And this layer of protection was very unique. I've never had that feeling before. І було слово торкнися цього верху сітки цієї. And there was a word, you know, touch this net of protection. І коли я торкнувся, я відчув якесь особливе випромінювання теплоти, яка просто аж до мого серця доходила. And as I touched it, I felt this heat. This wonderful heat that went in me. І слово подивися в діл вниз. And then there was a word, look down. Та сама світло-сіра плівка охопила всю мою сім'ю. And the same you know, the same ball of protection was all around my family. Я подивився вперед, взад, вліво, вправо, та сама сітка. So I look around. Абсолютний захист Божий. A full protection of God. Господь добрий. God is good. І сказав Господь таке слово мені. And God told me this word. Твоя праця ще не закінчена. Your work is not complete yet. І я підніму твій дім і тебе. I will raise up your house and you. І моя милість уздоровляюча буде над вами. And my grace for healing will be over your family. Бо те, що я хочу, я ще не виконав через тебе. Because the things that I have desired to complete through you, they're not done yet. І тому я сьогодні серед вас. And so that's why I'm here today. Щоб прославити Ісуса. So I can glorify the name of God. Хтось каже, чудес немає. Somebody can say, hey, there is no miracles anymore. А я перед вами особливо велике чудо. But I am before you as a miracle right there. Божої милості, Божої ласки, Божої любові, Божої благодаті. God's grace, God's mercy, God's love and God's blessing. Hallelujah. Glory. Євангелія від Івана. Epistle of John. Перший розділ. John chapter 1. 29-й вірш. Verse 29. І 35-й, 36-й вірші. Verse 35 and 36 after that. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже, оце агнець Божий,
що на себе гріх світу бере. The next day John saw coming toward him, saw Jesus coming toward him and said, "Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Наступного дня стояв знову Іван та двох учнів його, і поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: "Ото агнець Божий." The next day John was there again with two of his disciples. When he saw Jesus passing by, he said, "Look, the Lamb of God." Об'явлення Івана Богослова, перший розділ, а п'ятий вірш і нижче. Book of Revelation, chapter 1, verse 5. Та від Ісуса Христа, а він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів, йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові, Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. And from Jesus Christ, who is the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler of the kings of the earth, to him who loves us and has freed us from our sins by blood, and has made us to be a kingdom of priests to serve his God and Father. To him be glory and power forever and ever. Amen. Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. I am the Alpha and the Omega, says the Lord, who is and who was and who is to come, the Almighty. Сьогодні ми маємо особливе служіння. We have a very special service today. Взагалі, кожне служіння є по-своєму особливе. Every service is special in its way. Але служіння спомену смерті Ісуса Христа but when we have a Lord's Supper, носить в собі величезну силу, it carries great power within it. Величезну благодать, great grace, яка дається кожному, хто приходить до цього столу з вірою. That is given to everyone who steps up to this table with faith. Я хотів би, щоб Дух Божий поміг сьогодні нам дивним чином. I want the Holy Spirit to help us with a miraculous way. Просто окунутись цю дивну благодать Божу, яка веде нас близько до Ісуса. To dip into this mercy of God that brings us closer to Jesus. Іван Хреститель був близький до зустрічі з Христом. John the Baptist, he was very close to be with to Jesus. Він чинив дивне служіння для Ісуса. And he had a great ministry before Jesus. Він проклав дорогу, певний шлях до служіння Христа людям. He prepared a certain way for Jesus to serve. І оце слово, яке він свого часу сказав. And the word that he said at its time. Оце агнець Божий. This is the Lamb of God. Який бере на себе гріхи всього світу. That takes upon him the sin of the world. Об'явлення Іоанна Богослова. You know, in the book of Revelation. Ми читаємо про дивного агнця. We read about this amazing Lamb of God. Який зовсім іншій іпостасі чутливості своєї і перебування свого. That is absolutely different in its appearance and in the place of existence. Божий пророк Ісаїя каже, дивлячись на Ісуса, а дивлячись вірою вперед на віки. Isaiah, the prophet of God, when he was looking with faith ahead of time, коли ми прочитуємо Ісаї, 53 розділ, as we read chapter 53 of Isaiah, ці тексти говорять нам про те, що він був страдник, знайомий з хворобами. These texts, they tell us about Jesus who has experienced sicknesses. І пророк Божий Ісаїя відкриває глибину служіння Христового. And Isaiah, he reveals the depth of Jesus' service. Служіння раба, слуги для людей. Or a ministry of servinghood for people. Той, про якого Писання каже, він найкращий з усіх синів людських. The one who the scripture says he is the most amazing among the sons of men. Стоїть перед людьми як страдник, як той, якого, дивлячись на нього, Пилат сказав, чи оце чоловік, чи оце людина? The one who was standing before the people and he said, "Behold, is this a man?"
Люди по-різному реагують на страждання і смерть Ісуса. And so people, they react differently about the passions of Christ. Але його сила, а дії, а земного служіння, but the power of what he did for us on this earth, якраз має цю центричність, цю основу. It has a central foundation. І цією основою є хрест Христів. And the foundation is the cross of Calvary. І дія Голгофського узвишення. And what he did on the Calvary. І кров, яку він пролив на Голгофі. And the blood that he shed on Golgotha. Пройшли віки. And so many generations has passed. Але ця сила слова, вона не змінилась. But the power of the word has not changed. Halleluja, ця Glory. Дія Божої благодаті, the вона God's grace сьогодні діє. Still works today. І якраз багато людей, маючи слово, and a lot of people who have the word, не розуміють величезної сили дії, do not comprehend the power that stands behind it, яка полягає в силі, а дії крові Сина Божого Ісуса Христа. That is revealed through the power and the strength of the blood of Jesus Christ. Буваючи дуже багато в різних служіннях, я рідко чув проповіді про силу і дію крові Ісуса Христа. Throughout my life I've been to many services, but not that many messages about the power of the blood. Іван Хреститель говорить, ось, оце Агнець Божий. John the Baptist, he testifies, he says, behold the Lamb of God. І коли ми відкриваємо останню книгу Біблії Об'явлення, and as we turn to the last book in the Bible, the Revelation, ми знаходимо дивне слово, яке я читав разом з вами. We find this amazing word that we read together. І це слово каже йому, що нас полюбив, the word of God says to the one who loved us, і кров'ю своєю обмив, and freed us from our sins by his blood. Від наших гріхів. From our sins. Тому слава та сила на вічні віки. Be glory and power forever and ever. В цьому тексті превозноситься Христос. In this scripture, Jesus is lifted up. Він же не є той, який страдник, знайомий з хворобами, болі, тягарі несе. He is no longer a person who is carrying the sins, who is suffering. Він просто їх несе, але вже не свої особисто за людей, а мої і твої несе. He's now carrying our sins. Іван говорить, Хреститель, про того, хто на землю прийшов ради нас грішних. So John the Baptist, he's talking about the one who came for our benefit, for the benefit of the sinners. Але в об'явленні Ісус виглядає як переможець, як цар царів, як пан панів. But in the book of Revelation, he is presented to us as victorious King of Kings and Lord of Lords. Йому просто все небо славу віддає. And the whole heavens glorify him. Всі небожителі славлять його. All the heavenly dwellers, they worship him. А сонми ангелів, архангелів. And the angels and the choruses, they worship him. Серафимів, херувимів. Seraphims and cherubims. Інше творіння Боже. All of the creation of God. Сьогодні славлять Ісуса. They worship him. Восхваляють його. They exalt his name. І знаєте, чому вони це роблять? And you know why they do this? Бо вони оцінюють його дивну ласку, яку він чинив для людини. Because they value what he has done for humans. І ця ласка сьогодні є для тебе і для мене. And this grace, it's for you and me. Ця ласка є в житті, яке Бог дає мені і тобі. The grace is in the life that God has given us. І це життя є в крові Ісуса. And the life is in the blood of Jesus. В дії сили Христової ласки. In the power of his grace. І ця кров його. And his blood, це велика сила, and it's the power, яка діє на все життя людське. It is enough for the rest of your life. Я хотів би торкнутися певних моментів, які приводять нас в близьку присутність Божу. I want to touch a couple moments that bring us closer to God. І перше, and first of all,
Апостол Павло до Ефесян 1:7 говорить сильне слово. Paul Ephesians says a very interesting powerful що кров Ісуса Христа that the blood of Jesus Christ дає прощення наших провин, gives the forgiveness of our sin, of викупляючи мене і тебе з минулого нашого життя. Of our transgressions, redeeming us from our past life. Я хотів би, щоб сьогодні в цей час служіння. And I want in this moment, in this service. Ми просто ще раз не згадували тих гріхів, які були в минулому в нас. Let us not dwell on the sins of the past. Але щоб ми могли просто пригадати на долю секунди, де ми були. But let us now consider where we were. Що ми чинили, маючи оцю опіню гріха над нами? What we used to do when we were dressed in sin? Як глибоко ми були в болоті гріховної западні? How deep we were in a pit of sin? І як один добрий благословений час. And in one blessed time. Він прийшов в моє і твоє життя. He came into our lives. Я пригадую, 12 років мені було. I remember I was 12 years old. Коли в один лютневий вечір. When in one winter day. Не було можливості так вільно збиратись і молитись. And there was not an opportunity like it is now to meet freely. Заходили на не просто в дім молитви, а збирались по хатах, по домах і по одному двох заходили. We did not have beautiful sanctuaries, but we would meet at people's houses and we would have to go in, you know, sneakily, one or two. 34-35 рік тому назад, але він для мене пам'ятний. It's 34-35 years ago, but it's such a memorable day. А в той чудовий лютневий вечір. In this я був ще підростком. Wintry evening, I was a young fella. Пережив один вечір три важливих моменти духовних в своєму життю. I experienced three spiritual moments in my life. І перший це була дія крові Ісуса. And first one was the act of blood of Jesus. Яка очищає нас від усякого гріха. That cleanses us from every sin. Я відчув, як дія крові Христової на мене ще малого хлопця просто дивним чином переповнила моє серце. I felt like the power of the blood of Jesus just absolutely filled me. Я відчув, як Христос простив мені всі мої провини. I felt as my sins were forgiven and taken. Друге, я пережив народження згори дивним чином. Then I experienced a new birth, being born again. І третє, я отримав, пережив хрещення Духом Святим з ознакою інших мов, як Дух промовляти дає. And the third, I was baptized with the Holy Spirit with a sign of speaking in tongues, the way Spirit of God gives. Кров Ісуса прощає. Blood of Jesus forgives. Викупляє з минулого нашого життя. It buys us out from the tenets of sin. І бажання Боже, щоб ти і я згадав, де ми були. And the desire of God so that we would look back and remember how deep we were. І що з нами зробив Ісус? And what God has done with us. Це все заслуги Голгофи. It's all due to the Calvary. Через Ісуса Христа. Through Jesus Christ. Наше спасіння. Our salvation. Наша перемога. Our victory. Наше життя. Our life. Наша дія близості до Ісуса. Our act and our living closeness to Jesus. І Писання каже, бо не перше ви його шукали. And the scripture says you were not looking for him first. Він перше вас знайшов. But he desired you first. І це шукання Ісуса сьогодні. And when we seek Jesus today. Є свідком того, що ми є тут. Амен. And the desire Jesus to find us is a testimony that we're here today. Amen. Кров Христа. The blood of Jesus. Простила нас. Saved us. Наше минуле життя. Our past life. Де були глибокі тріщини. Where there was huge cracks. Чорноти і неповноцінності духовної. And not being fully a person in the spirit. Я хотів би, щоб ти просто сьогодні. And I really want you today. Прямо зараз. Right now. Сказав Ісус. Say Jesus. Я дякую тобі за те, що твоя кров. I thank you for the blood. Простила мене. Forgave me. З минулих моїх життєвих гріховних доріг. And took me from my sinful paths of the past. Давайте подякуємо Богу. Let's thank Jesus. Халилуя. Халилуя. Його кров свята омиває нас від усякого гріха, і вона омила з минулих гріхів. Cleanses us from all the sin now and the past. І в цьому заслуга тільки Ісуса. And
Only Jesus deserves the glory for this. Я спілкувався з одною поважною людиною, персоною в плані державного мужа, чиновника. I was working with one of the very important governmental officials. А цей чоловік пізнав Христа. And this person, he came to know the Lord. І каже до мене, Анатолій. He says, Anatoly. Я дуже часто згадую. Very often I go back. Я думаю, які моменти він згадує в житті. Можливо, те, що він навчався в університетах, ріс по цих сходинках кар'єри своєї. And I was thinking to myself, I wonder what he's looking back to about his education or his promotions. І цей чоловік мені каже слідуюче. But this person told me the next thing. Я згадую кожного дня. I remember every day. І багато разів на день. And many times a day. Де я був? Where I used to be. Маючи, здається, все. Having almost everything that I needed. Але я не мав нічого. But I had nothing. Порівняно з тим, що я маю сьогодні. Compared to what I have right now. Дія крові Ісуса. With the what blood has done for me. Blood of Jesus. З наших минулих гріхів. Forgives us our sins of the past. 1 Івана 1:7. 1 John 1:7. Кров Ісуса Христа дає дивну дію очищення. А зараз, тепер, сьогодні, а в цю секунду. Blood of Jesus cleanses us from the sin continuously, this moment, this time. І це слово сьогодні живе, діяльне. And this word is active and alive. Ми близькі до спомену смерті Ісуса Христа. We're very close to having this Lord's Supper tonight. І ця святиня якраз дає цю притягальну силу для мене і для тебе сьогодні. And this act, it gives us this attraction. Кров Ісуса Христа, Божого Сина. The blood of Jesus, the Lamb of God. Омиває мене і тебе. Cleanses you and me. Від усякого гріха. From every sin. Hallelujah. Glory. Прямо зараз. Right now. Діє кров Ісуса. Blood of Jesus is moving. Якщо маєш те, що тобі заважає прийти так близько. If there is something that stands between you in order to come close. Це може тільки робити гріх. And only sin can separate you. Він не допускає нас підійти до цього столу благодатного. The sin keeps us away from this wonderful table. Але тут є дивна благодать. But there is amazing grace. І ця благодать є в Христі. And this grace is in Jesus. Ця благодать діє через кров Ісуса. It moves through the blood of Jesus. І тому сьогодні дивним чином працює Його благодать. And so today this amazing grace of God, яка запрошує мене і тебе, that invites you and me. Ми за короткий час будемо просто молитися. In a very short time we're just going to pray. І нехай ця сила крові Ісуса, and may the power of the blood of Jesus, дивним чином, amazing way, славне ім'я Ісуса, Ісуса Христа, the amazing name of Jesus, омиє мене і тебе, cleanses you, очистить мене і тебе, clean you and me, від усякого гріха, from every sin. Кров Ісуса діяла в минулому нашому житті, blood of очистивши Jesus, нас. It cleansed us in the past. І кров Ісуса Христа діє прямо зараз. And blood of Jesus is acting right now. Hallelujah. Glory. Hallelujah. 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 Відчуй силу крові Христової. Feel the power of the blood. Я відчуваю, як дивне небесне святе сходить на це місце. I feel as this heavenly presence is coming into this place. І він каже, я сьогодні. And he says, today. Дивним чином. In an amazing way. Торкаюсь твого духа. Touching your spirit. Торкаюсь твоєї душі. Touching your soul. І торкаюсь твого тіла. Touching your flesh. Які б гріхи не були. No matter what sin. Господь каже. God says. Убілю. I will sanctify you. Очищу. I will cleanse you. Бо воля моя є освячення. Because my will is your sanctification. Які проблеми не приходили в твоє життя? Problems that you have in your life. Діє кров Ісуса. There is power of the blood. По вірі твоїй і моїй дії. Based on your faith. It's acting in your life. Хочу сказати вам ще більше. Want to tell you something else. Що діє крові Ісуса Христа, Божого Сина.
that in supplement to what blood, говорить нам про майбутні благословення. It tells us about the future blessings. І ці майбутні благословення вже криються тут зараз, в час цього служіння. And the blessings to come, they are hidden in this service. Бо апостол Павло в листі до Римлян 5:9 Paul to Romans chapter 5 verse 9 says, говорить потужне слово. He says very powerful word. Що кров Христова, that the blood of Jesus, дає виправдання перед гнівом, який приходить на планету, на землю. It gives boldness before this wrath of God that is coming on this earth. Кров Ісусова, the blood of Jesus, дивно звільнила нас від минулих грехів. It freed us from the sins of the past. Кров Христова дивно діє сьогодні в цей час. And it's moving amazingly and acts in this time. Чи віриш ти в це? And do you believe this? Hallelujah. Кров Христова, and the blood of Jesus, дає захист перед майбутнім Божим гнівом. Gives protection about the wrath to come. Отже, сила, яка діє на вчорашнє, and the power for the yesterday, на сьогоднішнє, for today, і на майбутнє, and for the things to come. Це сила крові Агнця Божого. Of the Lamb, the blood of the Lamb of God. As the blood of the Lamb of God. Який на себе гріхи всього світу бере. The Lamb of God who took the sins of the world. І що б не було в твоєму житті. And no matter what happened in your life. Сьогодні в цей недільний день. This Sunday morning. Дивно діє кров Ісуса. There's a powerful blood of Jesus. Дивно звільняє тебе і мене. It can free you. Дивно очищає нас. It cleanses you. Не від якогось одного гріха, двох, трьох. Not just from some sin or two sins or three sins. А очищає наш дух, нашу душу і наше тіло. And our flesh and від усякого гріха, галилуя. Від усякого гріха, молодь, середній, старший, нас звільняє сильна дія крові Ісуса. There's a freedom in the blood of Jesus. Галилуя. Glory. Прослав Ісуса. Прослав Ісуса. Галилуя. Кров Ісуса веде до освячення. Blood of Jesus, it brings to sanctification. З грецького це слово означає повне відділення від гріха. And so in Greek, the word sanctification means separation from sin. Абсолютне відокремлення від гріха. Absolutely separation from sin. І коли ми читаємо Євреїв 13:2, 13:12. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір і на ругу його понесімо. Освячення. And so Jesus also suffered outside the city gate to make the people holy through his own blood. Let us then go to him outside the camp bearing the disgrace he bore. А освячення це кожен день. Sanctification is every day. А кожен день це боротьба. Every day it's a battle. І в кожному дні потрібно мені і тобі. And every day we need ця жива сила. This renewed power. Сила захисту. The protection. Сила милості. The power of grace. Сила Божої благодаті. The power of God's mercy. Кров Ісуса. Blood of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Чи бажаєш освячення Божого? Do you desire sanctification of God? В цьому дійстві діє кров Ісуса. And the blood of Jesus will take you there. Через наше повне довір'я Ісусу. When we trust him. As we trust him. Коли ми читаємо Івана 6 розділ. As we read John chapter 6. З 53 по 57 вірші. 53 through 56 verses. Це слово говорить дивне, дивне, дивне. It's a very unique word. Івана 6:53. І сказав їм Ісус: по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. I tell you the truth, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink His blood, you have no life in you. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, whoever eats my flesh, той має вічне життя. Drinks my blood, has eternal life.
І того воскрешу я останнього дня. And I will raise him up in the last day. Hallelujah. Hallelujah. Кров Ісуса. Blood of Jesus. Знову в дії. Again, blood of Jesus is in action. Вона дає абсолютний порятунок нам. It gives us absolute salvation. Вона дає сенс жити. It gives us the purpose for life. Вона дає вічне життя. It gives us eternal life. Кров Ісуса. Blood of Jesus. Кров Ісуса. Blood of Jesus. Дає мені і тобі. Gives you and me. Вічне життя. Eternal life. Щоб зараз не відбувалось навколо тебе. No matter what's happening around you. Які б обставини не складались. No matter the circumstances. Можливо, сильно атакує тебе сьогодні ворог душі людської. Maybe devil is after your soul. І каже, не можеш підійти так близько. And says you cannot come close. Тому що? А кров Ісуса. Because of whatever, but the омиває blood нас від всякого гріха. Cleanses us from every sin. І дає вічне життя. And gives us eternal life. Amen. Hallelujah. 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 Це та сама дія крові Ісуса. That's what blood of Jesus does. Євреям 12 розділ. Hebrews chapter 12. Дивне слово. Wonderful word. 22-24 вірш. Verse 22 through 24. Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму небесного і до десятків тисяч. Уявляєте собі, ангелів святих. Ми з ними. You have came before the throne of God and many, many angels. Уявити собі, ми зараз в служінні. Can you imagine right now we're in the service? В церкві перемоги Христової. Life of Victory Church. Небо таке віддалене від нас. Seems like heaven is so far away. Але воно таке близьке до нас. But yet it's so close. Через дію крові Ісуса. Through the blood of Jesus. Діє кров Ісуса. Blood of Jesus. Уявіть собі десятки тисяч небожителів. Can you imagine tens of thousands heavenly dwellers. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. І ти близько з ними. Thousands upon thousands, but you're close to him. Ісуса. And you're worshiping the name of Jesus. І величаєш акція Божого. And you're lifting up the Lamb of God. В повноті з усім небом. With the heavens. І до церкви первороджених на небі написаних. And to the church of the firstborn, whose names are written in heaven. І до судів всіх, до Бога. To the judge of all men. І до духів удосконалених. Spirits of righteous men made perfect. Що робить з нами дія крові акції Божої? Do you see what blood of Jesus does with us? Небожителі, десятки тисяч ангелів. Thousands upon thousands of heavenly dwellers. І на землі, в цьому домі молитви. And even in this залі, sanctuary. Ти особистість. You. Велика особистість. You're a very important person. Бо Ісус. Because Jesus. З тобою. Is with you. Небожителі такі, здається, близькі до нього. Even though heavenly dwellers are so close. Але коли ми шукаємо і знаходимо цей внутрішній чоловік, глибину нашого серця. But when we seek for this person in our heart, ми є дуже близькі також небожителі. We're also dwellers of heaven. We're close. Бо за мить, because in one moment, ми будемо з ним. We'll be with him. Hallelujah. Amen. І до посередника нового заповіту, до Ісуса і до покроплення крові. And to Jesus, the mediator of new covenant, and to the sprinkled blood that speaks better. Промовляє як Авелева. Speaks better word than the blood of Abel. Hallelujah. І до посередника нового заповіту до Ісуса. And to the mediator of new covenant, Jesus. І до покроплення крові акція. And sprinkled blood. Його кров діє. Of the blood of Lamb. Його сильна кров діє. His powerful blood, it's in action. Вона так близько небо до землі прихиляє. It brings heaven to earth. І ми сьогодні разом з усім дивним воїнством небесним. And with the heavenly hosts. Через посередника і через його дію крові. Through the mediator and his blood. Просто ми близькі з ним. We become close to God. Євреям 10 розділ. Hebrews chapter 10. З 19 вірша. Verse 19. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині.
Therefore, brothers, we have confidence to enter the most holy place кров'ю by the blood Ісусової. Of Jesus. Новою живою дорогою. New and living way. Яку нам обновив Він через завісу, тобто через тіло своє. Open for us through the curtain that is His body. Маємо й великого священика над Домом Божим. And since we have this great priest over the house of God. Hallelujah. То приступімо щирим серцем. Draw near to God with sincere heart. У повноті віри. In fullness, in full assurance. Окропивши серця від сумління лукавого. Having our hearts sprinkled, cleanse us from a guilty conscience. Та обмивши тіла чистою водою. And having our bodies washed with pure water. Тримаємо непохитне визнання надії. Let us hold unswervingly to the hope of we profess. Вірний бо той, хто обіцяв. For he who promised is faithful. Отож ми, браття, сестри, and therefore, brothers and sisters, маємо відвагу, we have the boldness, входити до святині, to enter into кров'ю the holy Ісусою, place with the blood of Jesus, живою новою дорогою, a new way, living way. Hallelujah. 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 Сила дія крові Христової. The power of the blood of Jesus Christ. Я відчуваю дивну присутність тут. I feel the presence of God here. Небо є з нами. The heaven is here. Бо його кров діє. His blood is in action. Минуле, сьогоднішнє, майбутнє, воно past, все взаємозв'язане. Present and future, it's all tied in together. Ми близькі з десятками ангелів. We are close with with thousands of angels. Які дивляться і дивуються, як дивно зробив Христос. You know, and they look down and they're amazed what Jesus did. Він спас нас. He saved us. І сьогодні він хоче, як щось, Боже Слово каже, якщо хтось з нас грішив, like the word of God says, if somebody have sinned, то ми маємо заступника. So we have a mediator. Ісуса Христа, праведника. That's right. Jesus Christ. І покроплення крові Його. And the sprinkling of His blood. Чи бажаєш ти сьогодні прийти до такого Ісуса? Do you want to come to Jesus like that? Який любов'ю вічною полюбив тебе. That loved you with his eternal life. І каже, тому я простяг до тебе своє благовоління. That's why I extended my grace to you.